Бюджет Німеччини на 2024 рік поповниться додатковою сумою у 4 мільярди євро, яка призначена для військової підтримки України, повідомляє видання Bild із посиланням на інсайдерські джерела у Міністерстві оборони Німеччини. Цю угоду досягли на початку цього тижня у німецькому парламенті, а вже наступного тижня відповідне рішення планується офіційно ухвалити бюджетним комітетом Бундестагу. Таким чином, Загальна сума військової допомоги для України складе 8 мільярдів євро. Спочатку у федеральному бюджеті на 2024 рік передбачалося асигнувати лише 4 мільярди євро для військової підтримки України. Але більшість цих коштів вже була розподілена на реалізацію раніше запланованих проєктів підтримки, залишивши Міністерство оборони Німеччини лише 120 мільйонів євро на нову допомогу. У зв'язку з цим під час поточних бюджетних переговорів у Міністерстві оборони наголосили на необхідності виділення додаткових 5,22 мільярда євро. Ця сума включає 880 мільйонів євро на протиповітряну оборону, 675 мільйонів на бронетехніку, 935 мільйонів на захисне спорядження та 2,34 мільярда на експлуатацію техніки, включаючи ремонт, запчастини і логістику. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!